И мы продолжаем серию интервью с участниками национального отбора от Украины на Евровидение. Сегодня с нами група Козак System. Доброго ранку, хлопці. Представтеся, хто ви є, розкажіть трошки про свій гурт. Доброго ранку, мене звати Іван, я вокаліст гурту Козак System. Доброго ранку, Володимир, граю на бас-гітарі. Наші підписники та читачі знають здебільшого вашу групу як та, яка виступає більше в Польщі та в Україні. Чи вважаєте ви свою популярність за кордоном плюсом, якщо так слідується зорі, ви представите країну на Євробаченні? Безперечно плюсом. Дійсно, Польща – це рідна для нас країна, в якій ми виступаємо плідно вже більше ніж 5 років. І не тільки Польща, а і інші європейські країни, такі як Чехія, Німеччина, Австрія, Італія. Тому, якщо нам повезе і ми вийдемо в фінальну частину і будемо представляти Україну від Євробачення, то, безперечно, у нас прихильників в Європі буде набагато більше, ніж будь-якої української команди. Хоча треба зазначити, що це може бути навіть і розширенням нашої аудиторії, оскільки основний спектр концертів, які ми граємо за кордоном в країнах, які сказав вже Іван, це все ж таки фестивалі в стилі World Music, наприклад, так, тобто це глядачі Євробачення, це все-таки публіка, яка слухає більше популярної музики, а не, скажімо, етнічної, фольклорної чи рокової. І якраз наша задача зараз спробувати об'єднати ці два види публіки. Тому тоді продовжимо про об'єднання видів публіки та музики. Яку пісню ви представляєте на відборі? Чи вона вже реалізована? Як вона називається? Жанр, посил, ідея? Тобто, так. Пісня називається «Мамай». Співати ми будемо і англійською мовою. Ми довго сперечались і вагалися все-таки. Рідною співати краще, є певні переваги. Це довга тема для розмови, нам не вистачить часу для того, щоб осягнути всю глибину співу рідною мовою іншими мовами. Але оскільки все-таки ми плануємо вийти від України фіналістами, то там в Європі все-таки краще, щоб люди розуміли, про що ти співаєш. Це важливо. А про що? Це така доволі містична історія про образ козака Мамая. Верніше, образ, який склався історично, і кожен чоловік, який живе зараз в теперішній час, так чи інакше має якісь риси характеру подібні на нього. Або ми би так хотіли, щоб мав. Адже еволюція чоловіка, вона весь час рухається вперед, і якщо ви подивитесь, наприклад, на моду або на якісь тенденції мислення, то від неандертальця до сьогоднішнього чоловіка пройшло дуже багато різних етапів. І те, що зараз коїться, і нічого особливо не змінилось. Це, до речі, вірно. І те, що зараз коїться, нам не зовсім подобається. Ми б хотіли, щоб чоловіки були більш мужніми, більш чоловічими, більш розумними, мудрими, елегантними, культурними. І саме пісня «Мамай» про такий образ, загальний образ козака, якого ми собі уявляємо. Фактично це образ лицарської чесноти. В кожній країні є лицарі, які представлені, відомі на весь світ. Наприклад, ми знаємо мушкетерів, ми знаємо самураїв в Японії, мушкетерів у Франції і так далі, там гайдуків у Румунії. І у нас так само є старовинна українська лицарська традиція, козацька традиція. І ні в якому разі вона не є традицією якогось шароварництва, пиття горілки чи розбишатства. Це нав'язані образи для нас, для українців, в які ми самі вже повірили. Ми хочемо якраз відновити первинний зміст цього слова. Тобто Мамай – це український сакральний образ чоловіка, захисника, мандрівника, поета, філософа. Так як пісня така все ж колоритна, чи можете ви відкрити нам деякі таємниці свого сценічного образу, який буде номер, якщо це можливо? Про художника скажи. Про якого? Андрія Єрмоленка. Звичайно, його треба сказати. Нам. Може, не треба? Чого це не треба? Ні, чого? Це якраз дуже добре. Зараз ми працюємо з цікавою командою таких особливих українців, які і світ побачили, і мають певну симпатію до презентації України за кордоном. Дбають, як і ми, дбають про образ українця за кордоном. Ми можемо багато про це також говорити, бо ще з початку незалежності України їздили
От ми з першими за кордон грали концерти ще, коли мали інше ім'я. От, і ми побачили істинну картину знань європейців про Україну. І, на жаль, вони у них дуже скудні. У них асоціативний ряд настільки примітивний, що нам би дуже хотілося його нарешті розширити. Тому залучили художника Андрія Ярмоленка, який малює в дуже модерновому стилі, і цей логотип Мамая, який ви побачите поруч із нашою піснею, і він буде супроводжувати нас на всіх постерах, і де б не появлялись ми в медійному просторі під час Євробачення, це робота художника Андрія Ярмоленка. Ну от, зрештою, одна з його робіт, можете подивитися. Це, якщо дуже уважно придивитися, це, в принципі, не просто череп далеко. Да? Бачите, він створений із сегментів українського орнаменту традиційного. Це теж одна з наших таких цілей в житті нашої творчості, теж в тому числі і участі в Євробаченні. Ми хочемо, щоб самі українці, а також європейці про нас дізнавалися не тільки з огляду на війну чи спорт. У нас прекрасна, глибинна і неймовірно глибока культура. Ми хочемо її показувати. Ну, працюємо зараз над костюмами, вони будуть також доволі оригінальні. Працюємо над сценографією, над постановкою самого номера. Будуть задіяні декорації, спеціально для цього виготовлені. Ну, я думаю, що краще один раз побачити, ніж 7 раз почути. Ну, тобто люди будуть здивовані. Ну, мають. Сподіваємося. Мають Ми бути принаймні здивовані. були здивовані, коли Ну, нам запропонували. взагалі-то ми усвідомлюємо, що конкурс Євробачення – це все-таки більше шоу, ніж саме ремесло. Ремесло музиканта, артиста, співака. Да? Тому ми спробуємо дещо звернути увагу на інші речі. А власне на подачу, на енергію, на правдивість того, про що ти співаєш, і що ти граєш, і як ти граєш. Внести таку серйозну долю професіоналізму і, можливо, навіть своїм виступом чуть-чуть так змістити кут зору на Євробачення у пересічного українця. Ну і тоді з приводу асоціативного ряду та шоу, ще коли Євробачення було в Києві, ви виступали в фан-зонах, тобто ми часто ходили, робили про це інтерв'ю, вірніше репортажі, і дуже часто багато іноземців асоціюють назву Козак System з групою Казаки. Ми, справді ми розуміємо, що ви не схожі, але якщо ось так складеться, що ви все ж таки поїдете на Євробачення, дуже часто будуть люди розуміти під назвою Козак System, будуть бачити козаків, оскільки вони пов'язані так чи інакше з Євробаченням. Як ви плануєте від них відштовхуватись? Да? Такі більш провокативне питання. Ну, я думаю, що той, хто візуально побачить нас і буде мати образ козаків тих візуальний, він вже буде розуміти, що це абсолютно різні люди. Ну, у нас в назві є ще слово «систем». Ну, і треба дати належне цим іншим козакам, так як там козаки, чи як там їх називають, що хлопці хорошо, дуже так вдало експлуатували дуже хорошу назву. Ось, тому що мені видається, що їм до справжніх козаків ще дуже далеко. Але назва працює, як бачите, і та категорія людей, яка слухає таку музику і дивиться такі шоу, як у цих козаків, на жаль, от має такий не зовсім правдивий образ цього слова. Так, а зараз ми з вами пограємо у гру асоціації. Правила прості. Я вам кажу 10 слів підряд, ви відповідаєте першою асоціацією, яка приходить вам на ум. Поїхали. Тобто, Євробачення. Руслана. Європа. Джамала. Подружка. Татарський Крим. Конкуренція. 0. Перемога. Талант. Не приходить. Бог. Україна. Понад усе. І на цій ноті ми закінчимо наше інтерв'ю. І на цій ноті ми, в принципі, закінчуємо наше інтерв'ю. Ми дуже дякуємо від обличчя всіх наших підписників та читачів, від нашої команди вам за інтерв'ю і бажаємо удачі 10 лютого.
Дорогі українці, брати і сестри, ми просимо вас підтримати нас, гурт Козак System, своїм голосуванням, тому що ми беремо участь в першому півфіналі на конкурсі Євробачення. Це буде 10 лютого. І якщо ви в Україні, то будьте добрі, знайдіть можливість і час проголосувати за нас, за нашу пісню «Мамай», за нашу перемогу, врешті-решт. Адже від цього всім нам буде краще. А якщо ви не з України, то купіть українську карточку, поставте в телефон і голосуйте за Козак System 10 Іммігруйте в лютого. Україну швидко, ми вам допоможемо. І голосуйте за нас.